З ім'ям Володимира Філатова в Одеському національному медичному університеті пов'язано багато яскравих сторінок. Ще у 1912 році він провів свою першу операцію з пересадження рогівки. Такі його наукові відкриття, як метод пластики з круглим філатовським стеблом і новий оригінальний метод неспецифічної терапії – тканинна терапія – вийшли далеко за межі офтальмології і є вагомим внеском у хірургію та інші галузі медицини, а також у загальнобіологічну науку. На підставі досліджень і практичного досвіду сформувалася наукова школа Філатова. Унікальний лікар велику увагу приділяв вихованню майбутніх медиків. Завідувач кафедрою офтальмології ретельно готувався до лекцій, сам малював плакати, таблиці та схеми для кращого їх сприйняття. У нього багато учнів. Він збудував дуже велику школу учнів, які працюють у всьому світі, і багато з них залишились в нашому університеті. Вони продовжують традиції, ті славні традиції, які починалися з часів, коли в цьому кабінеті працював академік Філатов. Потім він збудував науково-дослідний інститут, але ця будівля операційна, де він оперував, починав оперувати, і його кабінет залишилися як кафедра нашого університету. Вона зараз розташована в цій будівлі, в цих операційних, де він почав працювати, і на базі інституту, який зараз називається Інститут імені академіка Філатова. Велике значення Володимир Петрович надавав своєчасному втручанню. Саме він започаткував систему першої невідкладної офтальмологічної допомоги. Саме тут, в 1932 році, була заснована перша станція швидкої офтальмологічної допомоги. Завдяки Володимиру Петровичу Філатову він це запропонував, і цей кабінет швидкої невідкладної допомоги офтальмологічної працює цілодобово. І в ковідний час, і в наш теперішніх військових умовах він працює цілодобово і надається усім, хто звернеться до цього кабінету, невідкладна офтальмологічна допомога. На кафедрі офтальмології залишилося все так, як було за часів Філатова. Його кабінет – операційна. Тут свято дотримуються всіх наказів та заповітів Філатова, який говорив, що медицина є наука, заснована перш за все на спостереженні, тобто на постійному лікувальному процесі. Саме так вже 120 років і працює кафедра офтальмології університету. В нашому центрі мікрохірургії ока ми надаємо не тільки швидку невідкладну допомогу нашим пацієнтам. Тобто це пацієнти з травмою ока або якимось негараздами невідкладними. У нас в клініці виконуються усі сучасні хірургічні втручання з приводу глаукоми, катаракти, з приводу діабетичного макулярного набряку. Це і інтравітреальні ін'єкції, які на даний час – це одна із методик, яка може зберігати гарний зір у пацієнтів з патологією заднього відділу ока. Це інтравітреальне введення анти-VEGF-препаратів. Це якісь втручання, які ми пропонуємо пацієнтам з тими, котрі не хочуть користуватися окулярами. Це рефрактивна заміна кришталика. Також ми оперуємо косоокість. Тобто в нас представлений достатньо широкий спектр хірургічних втручань. В університеті пишаються своїм великим вчителем, адже йому вдалося досягти успіху в усіх починаннях. Запропоновані і розроблені ним нові методи лікування одержали загальне визнання і завоювали чільне місце як у вітчизняній, так і в зарубіжній медицині. Володимир Петрович Філатов – це взірець вченого, лікаря-офтальмолога і всебічно обдарованої людини.